кожний день, який подарував нам Господь, ми маємо йому за то дякувати. Дякувати в молитві, от йдемо до храму на молитву, дякувати піснею. Олексій Філюк видав книжку «365 християнських пісень на кожен Божий день». Священик-блогер має аудиторію із 230 тисяч підписників у Фейсбуці. Щодня він проводить прямі ефіри, під час яких разом зі своїми фоловерами молиться та співає духовні пісні. Тому й вирішив створити книгу, каже священик. Одна з перших, хто її отримав, керівниця церковного хору Оксана Чайківська з Тернополя. Каже, вже встигла розівчити одну з пісень. Дай сили терпіння, народу спасіння, хай сонце її не зайде. Ця прекрасна книга від отця Філюка потрапила мені в руки саме від нього в дарунок. Кожного дня, можна сказати, в житті співаю, так вона є по діяльності, по моєму бажанні. Тому вона для мене дуже важлива, бо тут зібрані всі пісні, мені зовсім не потрібно окремо шукати кожну пісню з того чи з іншого пісенника. Священик розповів, що над книгою працював 3 роки. Пісні, які війшли в цю книгу, вони зібрані фактично з цілої України. Є і декілька авторських, є декілька із села, в якому я народився. Найдавніша пісня тут взагалі датується 19 століттям, 820 рік. Здається, 3 роки збирали матеріал, але фактично все життя. На звороті книжки є QR-код із посиланням на 100 ютуб-версій пісень. Кожну пісню він доповнив рядками з Біблії. 60 днів фактично тільки відбулося на те, щоб попідбирати до кожної пісні актуальну біблійну цитату. Книга вийшла тиражем 2,5 тисячі примірників. Християнський пісенник вже придбали українці в Канаді, Америці, Іспанії, Італії, Англії, Японії, каже священник. У важкі часи Біблія і християнська пісня, християнська псальма, вона є підбадьоренням і підтримкою для людей, які опинилися в таких нелегких обставинах життя. Олексій Філюк каже, згодом планує видати книжку ще й з християнськими притчами. Я піду за Христом, моя мамо, по вузькій кам'янистій стежині. Лілія Лобро, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.